Вітаю, шановні українці! Минулого року Україна повністю відмовилася від ГОСТів – російськомовних стандартів, які ми успадкували від Радянського Союзу, та перейшла на міжнародні стандарти. Стандарти – це мова, якою користуються виробники послуг та сервісів, щоб порозумітися. Єдине, чого прагнуть ці українці – це перемоги у цій геноцидній війні, розв'язаній росіянами. Ми хочемо звільнити українців та колонії тимчасово існуючої Російської Федерації від московицького ярма. Тому в першу чергу нам потрібні військові стандарти для того, щоб разом з нашими союзниками ефективно здолати ворога та знешкодити його. У той же час стандарти у фінансових послугах грають важливу роль для означення нашої української території, зменшення помилок при проведенні грошових переказів та спрощення доступу українців до фінансової системи України, а також доступу до фінансових систем країн-союзників України, де українці опинилися не по своїй волі. Асоціація «Укрсвіфт» створила в Україні технічний комітет ТК-199 при Українському національному органі стандартизації ДП «УкрНДНЦ», який є дзеркальним відображенням технічного комітету TC68ISO Міжнародної організації стандартизації. Асоціація «Укрсвіфт» виконує функції секретаріату технічного комітету ТК-199 та підтримує його роботу завдяки експертам з числа членів асоціації. Асоціація «Укрсвіфт» ініціювала створення державного стандарту щодо адаптації міжнародного коду банківського рахунку IBAN до українських умов, яка завершилася у 2010 році прийняттям настанови державного стандарту України ДСТУ Н-7167 щодо стандартного способу утворення міжнародної форми IBAN для рахунків, відкритих у банках України. Тож, тепер ми всі маємо рахунки в українських банках відповідно до стандарту IBAN, що зменшує помилки при проведенні платежів та значно підвищує рівень наскрізної обробки інформації при проведенні міжнародних платежів. ISO TC68 розробив стандарт фінансових повідомлень ISO 20022, на який вже перейшли мережа SWIFT та система електронних повідомлень Національного банку України. Весною цього року лідери технічного комітету TC68 ISO, а саме Джим Норсі, голова TC68, та Герард Харцинг, голова дорадчої групи з цифрових валют, погодилися провести серію вебінарів для української фінансової спільноти з метою ознайомлення з роботою технічного комітету TC68. Лідери ISO технічного комітету 68 провели 4 вебінари, у яких пояснили структуру комітету, історію прийняття фінансових стандартів фінансових послуг в світі, пояснили існуючі стандарти та розповіли про нові стандарти, які розробляються з метою найскорішого пристосування індустрії фінансових послуг до розвитку технологій у царинах криптографії, квантових комп'ютерів та штучного інтелекту. Я дуже рекомендую ознайомитися з цими вебінарами на YouTube-каналі Асоціації «Укрсвіфт». Всі відео мають українські субтитри, що значно полегшує розуміння. Головою технічного комітету ТК-199 є відомий фахівець фінансової системи України Сергій Холод, який брав участь у створенні першої унікальної системи передачі електронних повідомлень незалежної України. Плідно працював у НБУ та провідних комерційних банках України. Секретарем ТК-199 є В'ячеслав Коваль, відомий фахівець, банкір, я є заступником голови комітету. Ми маємо адаптувати близько 70 міжнародних стандартів до українських умов. Тому запрошуємо до співробітництва фінансових експертів числа членів Асоціації «Укрсвіфт», так як члени Асоціації складають основу містка між українською та міжнародною фінансовими системами. Експерти не отримують грошової компенсації за роботу, але знання, можливість працювати з найкращими в світі фахівцями та змінювати імідж своїх фінансових організацій надихають на зміни цього світу та нашої України на краще. Якщо ви хотіли би брати участь у роботі ТК-199, надсилайте, будь ласка, ваше резюме та рекомендаційні листи від вашої організації члена Асоціації «Укрсвіфт» на пошту ukrsvift@ukrsvift.org. Ми обов'язково зв'яжемося з вами. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал «Укрсвіфт» та реєструйтеся на сайті ukrsvift.org, щоб отримувати якомога скоріше на електронну пошту повідомлення про розвиток фінансових комунікацій в Україні та світі. Бережіть себе та своїх близьких. Разом переможемо. Слава Україні!